Владико, частина вашої дієцезії опинилася в зоні воєнного конфлікту. Яка зараз там ситуація? Чи маєте зв'язок із вірними? Звичайно, зв'язок є постійний, і ті віруючі, які в Луганську, вони не тільки телефонують до нас, а вони приїжджають в найближчі парафії, щоб скористатися з обслуги священників. Ну, найтрудніша ситуація – це в Луганську. Натомість в Донецьку є священник, який залишився і обслуговує там і греко-католиків, і римо-католиків. Є там один священник греко-католицький, який теж там перебуває. Правда, не може перебувати так явно, як це було раніше, але домовляється, коли приходить священник, обслугу робить і стараються якось не денерувати там тих сепаратистів, тому що кожен католицький священник для них це як сіль в оці. Тому що вони розуміють, що католицька церква – це європейська, проєвропейська, і бачать нас як такі, ну, як такі персони нон-грати, правда, в цьому конфлікті. Ну, але віруючі, дуже багато віруючих все-таки виїхало звідти, це теж тепер признати. Вони мали право скористати цим правом біженців. Багато з них знаходиться в Харкові. Багато в Дніпропетровську, але якась частинка людей все-таки залишилася, наших парафіян там, в зоні конфлікту. Також там були монаші доми. Чи монаші доми також евакуйовані? Так, монашки виїхали, будинки закриті стоять, але сестри отримали розпорядження своїх головних настоятелок залишити ці місця і поки що виїхати з цих місць. Чи не зазнали знищення, руйнації храми і монаші доми? Деякі храми зазнали, там в Янаково трохи пострілений дах, але так, слава Богу, таких великих руйнацій поки що немає. Владико, ви очолюєте Caritas Spes і від самого початку бойових дій цієї війни на Південному Сході України Caritas Spes надає допомогу і потерпілим, і мешканцям цих районів, і біженців. Які заходи вживає Caritas Spes, щоб полегшити долю цих людей? Ну, перш за все, ми зараз вирішуємо такі найтрудніші питання – це допомога біженцям, таким найбіднішим. Нещодавно ми роздали понад 300 пар зимового взуття тільки дітям. Діти, які приїхали в зимову взутті, і це, направду, велика проблема. Далі ми замовили багато зимової одежі, які будуть переходити транспорти. Транспорт з різних частин Європи, і це теж будемо розділяти. Недавно ми отримали два тіри перев'язочних матеріалів, які розділили між лікарнями в Харкові, в Києві, і навіть завезли в місто Щастя, там саме зона АТО, 7 тонн таких перев'язочних матеріалів, які дуже потрібні. Навіть матраси, понад 100 матраси теж дали в госпіталь в Щасті. В Маріуполі теж працюють наші священники, які теж через Caritas допомагають продуктами, допомагають питною водою і мають контакти постійно з нами і інформують нас про такі, які нагальні потреби. Навіть є один семінарист, який працює санітаром там, в тому зоні, сам попросився і там працює, і теж він є таким зв'язковим між нами і інформує, чим ми можемо допомогти. На вашу думку, яка допомога зараз потрібна і для волонтерів, і для того, щоб включитися у діяльність Caritas Spes? Я думаю, що перш за все повинні якось включитися в спільну молитву, молитись про мир, бо це дійсно, ну, я розцінюю це як така дьявольська агресія. Тому така агресія, яку робить Москва, там просто як і всі ознаки якогось сатанізму, якоїсь дьявольської такої агресії. Я думаю, це треба молитися, бо молитва зараз дуже потрібна. Решта, звичайно, ми вдячні за будь-яку допомогу. Я знаю, що нам не так давно збирали допомогу з Кам'янець-Подільської дієцезії, з Закарпатської дієцезії, Одеської. І там люди збирають все, що можуть. І продукти йдуть, і кошти. І ми це все робимо так, щоб кожна копійчина, кожна допомога, яка приходить вірних, приходила до адресанта. Ми знаємо, що в багатьох місцях, де виїхали священники, і римо-католицькі, і греко-католицькі, вірні залишилися без недільних богослужінь. Що ви порадили, як єпископ, як поводити себе людям у цих таких, ну, несподіваних для них умовах?
Ні, там все люди навчені, і, до речі, на Сході люди більш зорганізовані, ніж на Заході навіть. І я був так приємно вражений, що з першого дня я тільки священник мусив виїхати. Служби були завжди неділю, правда, не такі служби, як священник. Була літургія слова, були читання, були роздуми, і навіть святе причастя приймали люди. Так що люди навчені, як в таких ситуаціях бути церквою і далі, хоча немає священника. Але від часу до часу вони завжди мають можливість якось дочекати священник в такий чи інший спосіб приїде. Не хочу розказувати все, як це відбувається, але від часу до часу священник все-таки по-партизанськи, але приїжджає, щоб обслужити людей. Щоб передали, користуючись нагодою, тим людям, які зараз знаходяться по той бік, скажімо, фронту, на тих регіонах, які не є під владою України. Що можна радити? Просто треба бажати людям пережити це нещастя. Пережити, це дуже важливо. Багато кому це нещастя відкрило очі, багато хто зрозумів, що таке братній російський народ, на жаль. Запізно, але зрозуміли. І я думаю, що це найголовніше – пережити цю біду, яку ми маємо. Ми підтримуємо цих людей духовно, але я теж хотів би, щоб наш народ прозрів і бачив, де, направди, люди, які бажають нам добра, які хочуть допомагати, і де так званий братський народ, який йде на нас з танками. У Харкові, де знаходиться управління єпархії, також непроста ситуація. Чи бачите ви якісь зміни у відносинах між людьми, між представниками різних національностей в часі цієї війни? Звичайно, звичайно, зміни дуже величезні. Перш за все, що саме місто Харків дуже змінилося, воно стало дуже проукраїнським. Скрізь бачимо українські прапори, бачимо символіки українські. Просто, направди, Харків змінився зовсім по-іншому, він виглядає так зовні. Але між людьми я бачу теж більшу солідарність в цих допомогах, волонтери, які допомагають нам, це все, що я бачу, і наскільки це поєднало нас. І воно єднається більше. Ми молимося, щоб не було більшої загрози, бо вона є ця загроза. Тому я ще хочу раз наголосити, що я дуже прошу про молитву, бо є небезпека дуже велика. Висить просто ця небезпека над головою у нас. Чи є співпраця між представниками з іншими церквами, іншими релігійними організаціями? Звичайно, наскільки можливо ми співпрацюємо з Київським патріархатом, особливо з протестантськими церквами. На жаль, Московська церква веде себе трошки по-іншому, це зрозуміло, і вона дистанціюється від нас, якби має такий дистанс. І, звичайно, боїться таких контактів, якихось офіційних, чи якоїсь співпраці з нами, тому що є якась така в них обава, щоб не задалеко йти на співпрацю з католиками. І дуже багато і хворих перебуває, поранених зараз у шпиталях на території вашої дієцезії. Знаємо, що їх також обслуговують священники, монахині нашої церкви. І також є капеланська праця, служіння серед воїнів. Чи можете навести кілька таких прикладів? Ну, ви знаєте, це така настільки екуменічна праця, що хто священників може доїхати там на ту лінію фронту, то можна побачити, як до нього горнуться солдати. Там ніхто не питає, якої конфесії священник, якщо хоче хтось до сповіді, просить до сповіді, хто хоче про благословення. Дуже багато просить розарії. Ми роздаємо ці розарії, так як на Майдані. На Майдані було роздано понад 500 тисяч, а зараз, як ми їдемо в ті райони, то розарії веземо з собою, тому що нас на постах вже просять. Вже на постах просять нас, чи маєте розарії. Ми роздаємо освячені розарії і просимо, щоб вони молилися. Надрукували понад 15 тисяч різних таких маленьких катехізмовок для солдатів, щоб вони молилися, мали що молитись, тому що переважна кількість тих воїнів Східної України, вони абсолютно не вміють молитися нічого. З трудом вчаться хреститись. І це роблять наші капелани. І тут об'єднані зусилля, греко-католики, римо-католики, Київський патріархат дуже активний в цьому. Ну, а в лікарнях так само. Якщо приходимо до ранених, приходимо там, де ці лежать, і вони на священника дивляться зовсім іншими очима, коли вони були здоровими. Ви знаєте,
Ця біда змінила нас дуже. Змінила. Так як Майдан змінив Україну, так ця війна змінює наших українців. І це єдине, що я міг би сказати позитивне, що я бачу сьогодні, що дійсно єднаються українці. Ну, а то нещастя, яке нас спіткало, ті люди, які гинуть, це величезна біль. Це найтрудніше нам їздити на похорони. Також маємо приклади навернення. Звичайно, навернення дуже багато. Є люди, які приходять просити хрещення, які не охрещені. Є люди, які просять дати щось почитати, щось помолитись, навчити їх, як йти до Бога. Знаєте, коли війна, то людина зовсім по-іншому дивиться на своє життя і дивиться на те, що її чекає після цього. Там нема атеїстів. Часто люди хочуть почути слово владики, як їм себе поводити в часі війни? Бути людиною. Будь-яка війна не звільняє нас від того, щоб бути людиною. Скрізь потрібно поступати по-людськи, мати сумління. І будь-який злочин не може бути оправданий війною. Оце ми повинні пам'ятати.